І наостанок про спорт. Черкаські мавпи готуються зустрічати БК Дніпро на домашньому паркеті. У поєдинку принципові суперники зійдуться вже втретє. У першій грі перемогу отримали черкасці. Лідерами з другої вийшли гравці Дніпра. А тепер команди ще й сусіди по турнірці. Підопічні Максима Міхельсона посідають третю сходинку. Мають на одну перемогу більше. Але ігор зіграли на одну більше. Дніпропетровці у турнірному рейтингу йдуть одразу слідом за мавпами. За ними четверта сходинка. Чи зміниться ситуація, дізнаємося вже у неділю. О 2-й по обіді команди зійдуться у принциповому поєдинку у Черкаському палаці спорту «Будівельник».